Уманчанка зі своїми онуками продавала опій, родинний бізнес влаштувала жителька села Краснопілка. Товар 58-річна жінка спродувала прямісінько через вікно свого будинку. Пособляли наркоторгівлі, онуки-зловмисниці, діти 12 та 17 років. Затримали правопорушницю після оперативних закупів правоохоронців. У її домівці під час обшуку знайшли дози ацетильованого опію та гроші від продажу товару. За скоєне зловмисниця може сісти за грати на 12 років. Працівниками відділу по боротьбі з незаконним обігом наркотиків Черкаської області тривалий час спостерігали за діяльністю 58-річної жительки села Краснопілка Уманського району Черкаської області, яка в минулому вже притягувалась до кримінальної відповідальності за оборудки з наркотиками. За наявною інформацією, після проведення вона продовжила розвивати свій незаконний бізнес. В домоволодінні було виявлено та вилучено 250 мілілітрів наркотичного засобу опіацетильований. На даний час зловмисниці оголошено про підозру та обрано міру запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою.